Обмежують пересування, посилюють патрулювання та запроваджують цілодобову комендантську годину. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області військові РФ посилюють тиск на місцевих жителів. Про це Суспільному повідомив військовий оглядач Дмитро Снігирьов. У деяких районах Запорізької області, не тільки Запорізької, раз по разу зникає стільниковий зв'язок. Чому? Знов таки вимикають його, щоб унеможливити витік інформації щодо передислокації військових колон і відповідно місць базування як особового складу, так і важкої бронетехніки. Але знов таки давайте подивимося на повідомлення Генштабу ЗСУ. Раз по разу бавовна виникає в тих чи інших районах Запорізької області, Херсонської області. Ми чуємо про те, що буквально день тому на території Запорізької області вчергове було знищено місце накопичення важкої бронетехніки росіян. Тобто це свідчить про те, що незважаючи на масовий терор, залякування місцевого населення, рух спротиву не припиняє своєї ефективної роботи.